Ну, запрогли лошечку, сьогодні перший раз солю, Дашу. Поїхали, нажали трохи кукурузи, їдемо вже додому. Трохи вона німецька, по тих ділах, по пам'ять, але нічого йде. Возика тягне з кукурузи. Подсоптувати, вона така не бистра у нас лошечка, але тягне. Стоп, Даша. Продали кобилу Марусю. Не було чим їхати. Як не було, було, воно було щось знайти чим поїхати. Але вирішив запрогти, думаю. Побачимо, як воно, що. Іде, вроді, непогано. Трошки є мочок, боїться ще, ну, таке молоде. І ще на вересні, 5 вересня було, півтора року. То в нас, така дівчинка. Не розуміє, що біля кобили то йшла, як стара. А вже як сама, то вже вона і направо хоче йти, і наліво. І вже дорожки не бачить. Але твого дядюшку, от його, я махаю ним зараз. Він їй допомагає вибрати правильну дорогу. Легенько її цопнути, вона на палочку виїхати, то вона таке йде добре. Ого, шкріпо є добре, буде діло. Йоу, Даша, ще бігти, куди ти летиш? Стоп, не боїсь тієї ямки, у нас тут пусти. Отак, правильно, дай день, все. Зараз попробуємо болотом проїхали сюди, трохи минуло, але зайшла і пішла. Стоп, ти привикай, що це дорога. Не ти вибираєш рівну дорожку, а ямку йти не хочеш. Отак, правильно, молодець. Одне радує, що в поворотах добре повертає, повертає, що вона повертає, куди йти її. А тебе зараз соб повертає, куди її повертаєш. Бо є таке, що заклинить, як німець буде ліс. Так вроді йде добре. Біля кобили пару раз пішла, і вона вже знає, що так як соб, хоча, ну, вона ще добре не знає, але... Ну, куди повертати, куди повертається, куди треба йти. Ти ж бігти не хочеш, я знаю, ти бігати не зараз виїдемо на трасу. Я побачу, яка ти геройка будеш там. Ну і що, що? То все одно зайшла в болотце. Йдеш ти по ньому і вийдеш. О, прошкрибає. Так іде. Вже по вузі не знаєш. Таке, бачиш, побачить вже все. Вже пробуксовку робить. Дашка. Малишка. Воу. Ай, я як часи. Головне, що коза порожньо тягне. Все радує. Хоче полузину по ушах шлейки. Це трохи, правда, вечоріє. Ну, але, що, я думаю, буде видно. Як вона йде, як вона біжить. Ось таке коротке відео в нас виходить. Будемо, може, знімати, поки додому не заїду. Як машини, КАМАЗ їхали сюди, КАМАЗ ззаду йшов на обгон. То нічого, встала, правда? Але не дорого, не рвало, нічого. Тут з фонариком гриби шукає. Ти дивись, знімай добре. Солда. Солда.
Ну, ну да. Ну, Дашка. Йо. Ну, Даша. Маленько їдем. А у нас до бігу то не чемпіон по бігу, а така волна по бігу побуде. Не спішить вона там, і главка. Потім молоде. А таке добре, якби полудонів смолив, то вона біжить. А так вона віщество склоняється до ходу шагом. Шагом вона буде збійти, йти. Ну нічого, нам хватить. Нам спокійно, добре. Ну, Дашка, бідав Бог, що все добре тут. Перезумуємо, а на весну буде кобилята. І такі справи у нас. Будемо закінчувати вже нашу зйомку. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.